Вітаю вас. Сьогодні четвер, 1 лютого. Ви дивитеся підсумковий випуск новин із головними подіями цього дня. В студії Олег Любишкін. А у випуску на вас чекатиме наступне. У Житомирі дитячий садок хотіли позбавити газопостачання. У Бердичівському госпіталі відкрили нове відділення. Різні ціни за проїзд. Про це та інше далі більш детально. Посеред зими у Житомирському садочку мало не відрізали газопостачання. Боронити трубу довелося усією громадою. Батьки вихованців дитячого садочка номер 27 згуртувалися під стінами дошкільного закладу. Вони вийшли, аби зупинити працівників Житомиргазу, котрі приїздили відключити садочок від газопостачання. До батьків долучились вихователі і представники управління освіти Житомирської міської ради. Чому садочок хотіли позбавити газопостачання і чи вирішили ситуацію, розповість Ніна Томчук. Обурені батьки, вихователі та чиновники згуртувалися, щоб захистити газову трубу. Вони боронили можливість опалювати дитячий садок номер 27, який посеред зими газовики хотіли відрізати від постачання. Люди кажуть, згуртувались, бо 260 дітей не можна позбавляти тепла і можливості відвідувати заклад. Пояснили, що хочуть відімкнути газ від садочка. Це неприпустимо. Як так дитинами, як завтра піде в садочок, куди? Холод. Харчування, а де буде відпочивати, а як буде гратися. А вдома теж мій чоловік працює, я працюю, з ким ми залишити дитину. 12:26 наші діти якраз готувалися лягати спати. До сну. От, до сну. І ви уявіть собі, щоб от вони от включили, діти б стали. Це, ну, я не знаю, коли був заключений договор, тут же були послані заявки на ліміти. Я просила постачальника, кажу, можливо, можна якось, говорю, наперед ці ліміти завести. Він каже, я не можу, тому що йде процедура. Якщо ви мене відхилите, хто буде відповідати за ці ліміти, що я вам завів? Ми в Житомиргаз лист заносили, і Енергогазрезерв теж скинули гарантійний лист, що ліміти заведені, тільки ну не дійшло ще. Ну це ж діти, все одно, якщо вони сьогодні рано не прийшли, прийдуть вечором. Це ж не преступлення. Захистити законні права інтереси наших дітей та їх батьків. Тому ми не даємо зараз відключити газ від газопостачання наш дошкільний навчальний заклад. Кажуть, що вони не бачать лімітів, начебто, які повинні були заведені фірму, яка виграла тендер на постачання газу. Ми кажемо, що у нас є документи, які показують, що ліміти виділені. Тому от така ситуація. До садочка викликали поліцейських. Обурені мами та вихователі лаялись із газовиками. Нарікають, що навіть не попередили про відключення. Представниця Житомиргазу натомість показує лист попередження від 24 січня. Тиждень тому папір мали відправити в садочок. До того ж, управління освіти також завірили цей документ. Лист, який був адресований безпосередньо навчальному закладу, керівництво відмовилося засвідчувати про те, що він дійсно надходив. Воно надсилається рекомендованим листом. Ніхто ніяке повідомлення про відключення нам не вручав. Ні 26-го, ні 29-го і по сьогоднішній день. Представниця Житомиргазу Катерина Чумак показує документи та каже, підприємство, яке виграло тендер на забезпечення садка теплом, не надало відповідних паперів із вказанням ліміту газу. Це ТОВ «Енергогазрезерв», безпосередньо який подає газ, постачає газ споживачеві, не затвердив планових лімітів, об'ємів газу. Чи будуть подані ці ліміти? Бачите, тут немає часових рамок. До якого періоду вони зобов'язалися затвердити ці рамки? Тому просто це таке, знаєте, бачите, тут навіть для Житомирський дошкільний навчальний заклад, ну якось постачальник, який хронічно не подає адекватні цифри на теперішній період часу, на опалювальний сезон. ДНЗ номер 27 – не єдиний заклад у черзі на відключення, попереджають газовики. Усі установи, яким планують відрізати газопостачання, обслуговує одне й те ж підприємство. Працівники Житомиргазу поїхали, так і не зачіпаючи мереж. Батьки та посадовці залишились на місці. Кажуть, чергуватимуть, аби газовики не повернулись і їх діти були забезпечені теплом у садочку. Ніна Томчук, Олексій Черко, телеканал СК1. Знизити ціни на проїзд у приміських автобусах наполегливо порадив перевізникам голова облдержадміністрації Ігор Гундич. Про це йшлося під час зустрічі з підприємцями іще 30 січня. Оголосили, що з 1 лютого діятимуть нові ціни на проїзд, а саме старий тариф плюс ще 15%. Чи стали люди платити менше, розкажуть наші журналісти. З 1 лютого вартість поїздки в приміських автобусах має бути зменшена. Під час переговорів з перевізниками запевнив очільник області. До 1 лютого. Я пропоную всім добровільно привести це у відповідність. Ціна, ми розуміємо вас,
це бізнес, але вона має бути не більше, як 15% від того, якою була до 1 січня. Крапка. На автостанції «Житній ринок» люди кажуть, що ціни знизили, але лише коли їдуть з сіл у Житомир і платять водієві. В касах автостанції селяни купують квитки за старими цінами. З села дешевше, я звідси ні. Вже зменшилося. Було десь до 12 гривень, десь на гривню, наверное, 2, зараз 10 у центр. 31 гривна і 26 копійок. Так і було. Касирка визнає, що продають квитки за старими цінами. Ще в нас поки ні, ще в нас стара ціна. Начальник автостанції пояснює, що люди вимушені їздити з сіл в Житомир і з Житомира назад за різними цінами. Причина нібито технічна. В електронній системі компанії «Житомиравтотранс» не встигли внести інформацію про зміну вартості квитків. З сьогоднішнього дня з сіл їдуть за суттєво менший тариф. А у нас тариф по-старому, тому що у нас не було надані документи, де ми можемо коректувати ціни. Перевізник явиться, і до обіда ціни через касу будуть понижатися. В обласному управлінні транспорту кажуть, що ціни ще знизять. Обіцяють врегулювати тарифи за день-два. Перевізники у водія вони змінили вартість приїзду. По автостанціям технічні моменти, які, я думаю, протягом невеликого терміну вони будуть усунені. День-два, я думаю, що це не буде там місяць, вони так будуть їздити. Допоки дорога з сіл людям обходиться дешевше. У касах Житомира ціни на квитки не понизились. Тож, аби заїхати додому, мусять переплачувати. Олександра Давидова, Катерина Умінська, телеканал СК1. У Бердичівському госпіталі для ветеранів війни відкрили нове відділення водолікування. Там пацієнти можуть пройти гідролікування і відновитися після травм чи операції. Детальніше про нові можливості закладу – сюжет нашого кореспондента Олександри Давидової. Водолікування, фізіотерапія, лікувальна фізкультура сприятимуть швидшому одужанню та відновленню пацієнтів. І при захворюваннях периферичної нервової системи, після травм, для укріплення м'язів, для укріплення нервів, при порушеннях чутливості периферичних нервів. Також будуть камерні ванни, двохкамерні, чотирьохкамерні, це ручні і ножні ванни. Кроме вот этого бальнеологии, в закладе присутня очень потужная физиотерапия. Вся аппаратура практически новенькая, оновлена за счет спонсоров. Очень хороший ЛФК-класс у нас, там, где проходит лечебная физкультура со всеми тренажерами. В обласному госпіталі ветеранів війни торік безоплатно отримали лікування та пройшли реабілітацію більше 3000 учасників бойових дій в Афганістані та учасників АТО. У госпіталі наголошують на важливості медичної реабілітації пацієнтів. Артур Деревецький відновлюється у госпіталі після операції. Мені потрібно після операції розробляти ногу, звернувся пройти лікувальну фізкультуру. Але мені запропонували пройти повністю комплекс реабілітації, назначили масажі, електростимуляції, ультразвукові процедури. Воєнні травми турбують часто, каже пан Олександр. Чоловік лікується в Бердичівському військовому госпіталі з 2012 року. Служив в Республіці Афганістан, отримав був травми голови, руки, ноги. І на даний час травми почали давати про себе знати. Чиновники обіцяють і надалі сприяти оснащенню військового госпіталю, адже корпуси потребують капітального ремонту, а пацієнтам для лікування необхідні сучасні відділення з новим медичним обладнанням. Наголошували, що військові лікуються та проходять реабілітацію безкоштовно. Ми розуміємо, що це один із центрів, де якраз будуть наші хлопці, які потребують цього, будуть проходити реабілітацію. Ми потрошку почали виділяти кошти на ремонт. Ну і хочу сказати, тільки за останні 2 роки ми виділили сюди більше 2 мільйонів гривень. На протязі року це не тільки ремонти, це не тільки обладнання, це повноцінне харчування для пацієнтів, які лікуються тут, це повне медикаментозне забезпечення. Допомагають відновлювати госпіталь і громадські організації. Голова спілки учасників та ветеранів АТО каже, що за підтримкою до спілки можуть звернутися усі військові, незалежно від віку чи від роду військ. Якщо людина звертається, її завжди почують. Якщо є якісь питання, будь ласка, звертайтеся, допоможе. Окрім лікування та фізичної реабілітації, військові отримують і психологічну допомогу. Для тих, хто все ж не наважується звернутися за підтримкою до лікарів, психолог радить шукати розради у близьких та цікавій роботі. Олександра Давидова, Катерина Умінська, телеканал СК1.
Адаптація – це сім'я, це родина, це близькі друзі, це робота. Не боятися сказати про те, що в мене є якісь проблеми. Бургер, запіканка або омлет – таке меню забезпечують учням початкових класів з міського бюджету, починаючи із 1 лютого. Житомирським школярам нові сніданки подобаються. Проте певна частина батьків бажають, аби їх малеча і надалі харчувалася зранку гарячими стравами. Деталі нововведення дізнавалася Ніна Томчук. У житомирських школах для учнів початкових класів з 1 лютого нове сніданкове меню. У ЗОШ номер 7 сьогодні зранку подають бургер та чай. Котлета особлива сьогодні, листочок салата, масло і булочка, чай з лимоном. Здається, що бутерброди і гарячі харчування, і ті, ким були задоволені. Нагадаємо, раніше учні початкових класів на сніданок їли гарячі страви. Таке меню на одну дитину вартувало міській раді 13 гривень. Кажуть, діти не доїдали каші і більшість їжі викидали у відходи. Аби не витрачати зайвих коштів, вирішили виділяти по 8 гривень замість 13 на сніданок учня початківця. Зранку діти їстимуть бутерброди або ж запіканку чи омлет. Проте батьки мають змогу доплачувати ще 6 гривень, і їхні діти снідатимуть як раніше. Ми поспілкувалися із четвертокласниками про оновлене ранкове меню. Раніше ти вам що подавали на ранок? Кашу? Чи що там? Кашу, вермішель, котлету. Чи з'їдав тоді весь сніданок, чи десь залишив? Так. Ну, я теж з'їдав. У нас сьогодні нові сніданки. Сьогодні сподобалось мені котлета і салат. Раніше я багато чого не їла. Мені сподобалася булочка та котлета. Нові сніданки діти їдять із задоволенням. Проте заступник директора каже, що третина батьків замовила дитяче харчування за доплату у 6 гривень. Частина батьків, 140, виявили бажання їсти здорові гарячі сніданки з доплатою 6 гривень. В одному класі одна дитина має сніданок бутерброд, а інші сьогодні були макарони з котлетою і чай. То діти заздрили тим, хто їв бутерброди. З 2 лютого у житомирських школах карантин, проте вже сьогодні до ЗОШ номер 7 на сніданок прийшла всього третина учнів. Дуже багато дітей захворіло. Сьогодні у нас було 195. Зазвичай у нас 440 дітей. Хоч дітей до школи прийшло і небагато, бачимо таку статистику. 129 порцій бургерів та 85 макаронів. У школі прогнозують, батьки схилятимуться до гарячого харчування і надалі. Ніна Томчук, Юлія Мелень, телеканал СК1. Спорудження нового хірургічного корпусу у Новоград-Волинському обійдеться у майже 80 мільйонів гривень. Збудувати корпус планують до 2020 року. У цьому лікувальному приміщенні розташують операційні. Тут лікуватимуть жителів Баранівського, Ємільчинського та Новоград-Волинського районів. Зводити нове приміщення почали ще у 2013 році, однак роботи призупинили. Торік будівництво хірургічного відділення відновили. На перший етап пішло майже 9 мільйонів гривень. Депутат Житомирської обласної ради Віктор Мельник каже, хірургічне відділення у Новоград-Волинському необхідне, а ремонтувати старе немає сенсу, будівлі близько 100 років. Віктор Мельник віддав депутатські кошти у цю справу і обіцяє і надалі підтримувати проект. Продовжиться будівництво. У прошлому році було виділено коштів, майже 9 мільйонів коштів було потрачено, використані. З них з обласного бюджету було виділено 5 мільйонів. Місцеві депутати міста віддали свої кошти і були 1,5 мільйона, майже 2 мільйони було виділено з міста, з місцевого бюджету. І всі депутатські кошти, які були надані нам, як депутатам обласної ради, ми теж віддали всі туди. 600 тисяч ми віддали з колегою на будівництво про минулого року. І так прийнято було рішення в цьому році. Кошти, які будуть віддані нам на округа мені і Нузбауму Сван Антоновичу, ми прийняли рішення всі кошти віддати туди на будівництво. Фахівці управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Житомирщини провели рейд по водоймах обласного центру, аби застерегти населення від пригод на воді. У зв'язку із підвищенням температури повітря, вихід на лід, особливо на незнайомих водоймищах, може бути вкрай небезпечним, зазначили рятувальники. В якому разі ніколи не відпускайте дітей на лід. Не виходьте на лід без потреби, коли температура повітря нуль або вище. Місця, де крига не міцна, від нас далеко, вони темніші. Якщо ви все-таки провалилися у крижану воду, головне не панікуйте. Розведіть найскоріше руки, щоб уникнути занурення у воду з головою, то і гукайте на допомогу.
або ж вибираєтеся самостійно, без різких рухів, тримаючись за край ополонки. Взагалі для порятунку слід використовувати підручні засоби, такі як пасок, одяг там, чи палку, гір. На Житомирщині стартував новий набір поліцейських секторів реагування у територіальні підрозділи поліції. Зареєструватися і подати документи для участі у конкурсі можливо до 20 лютого. Після закінчення прийому документів на кандидатів чекають наступні етапи відбору: тестування щодо загальних здібностей, проходження військово-лікарської комісії, фізичні випробування, психологічні тести і співбесіда із поліцейською комісією. За результатами кожного з етапів конкурсу буде сформовано рейтинг кандидатів. Найкращі за цим рейтингом будуть запрошені на службу до поліції і проходитимуть первинну підготовку працівників поліції. Майбутні поліцейські розпочнуть навчання вже в жовтні. У Бердичеві чоловік, якому увечері після закриття магазину продавець відмовила у продажу пива, вдарив ножем супутника жінки. Про це повідомили у відділі комунікації поліції Житомирської області. Подія сталася поблизу одного із торгівельних закладів, у якому заявниця працює продавцем. Уже після закриття магазину у його двері почав грюкати молодик і вимагав продати йому пиво. Почувши відмову, парубок несподівано накинувся з ножем на відчима продавця, який прийшов, аби дівчина темної пори не поверталася додому сама. Сутичка сталася, коли чоловік відкрив двері магазину і почав пояснювати настирному покупцеві, що він запізнився, йдеться у повідомленні. Потерпілого доставили до лікарні, а молодик з місця події втік. За словами поліцейських, жінка впізнала нападника, адже він неодноразово приходив до магазину. Правоохоронці його затримали по гарячих слідах. Ним виявився 27-річний бердичевлянин. Чоловік свою вину повністю визнав. Йому може загрожувати від 5 і до 8 років ув'язнення. Тіло офіцера виявили у військовій частині УСМТ Озерне Житомирської області. Той загинув під час перебування у наряді. Розглядають кілька версій загибелі, а саме серед яких необережне поводження із зброєю, доведення до самогубства і самогубство. Попереднє самогубство називають найбільш ймовірною причиною смерті. Поруч із тілом знайшли гільзу та пістолет. Відомо, що загиблий – місцевий 42-річний житель. Під час проведення огляду місця події на території військової частини дійсно було виявлено труп військовослужбовця без ознак насильницької смерті. Біля даного військовослужбовця знаходилася його особиста табельна зброя, пістолет ПМ. Була виявлена та в подальшому вилучена гільза від цього пістолета 9-мм калібру. Це все відбувалося на території військової частини під час несення служби в добовому наряді. Було попередньо встановлено, ймовірно, що це було все-таки самогубство. Це вказують певні ознаки розташування самого тіла військовослужбовця, ті зброї, як вона знаходилась, і ті тілесні ушкодження, які він має. На час святкування Міжнародного жіночого дня у різних районах Житомира відкривають тимчасові майданчики для торгівлі квітами. Відповідний проєкт рішення виконкому розміщений на сайті Житомирської міської ради. Майданчики будуть розміщені за наступними адресами: вулиця Велике Бердичівська, 71, проспект Миру, 10, вулиця Покровська, 96, вулиця Вітрука, 13 та 45, вулиця Київська, 89, площа Перемоги, 10 та вулиця Лятошинського, 15. Тимчасові торгові майданчики працюватимуть в період з 1 по 8 березня. Квіти можна буде купити з 8 ранку і до 9 вечора. У місцях продажу живих квітів інспекція з благоустрою міста Житомира повинна забезпечити дотримання громадського порядку і безпеки громадян, утримання об'єктів та прилеглої до них території у належному санітарно-технічному стані, наявність урн тощо. Зазначимо, що найпопулярнішими до свята 8 березня залишаються тюльпани, мімози, троянди та астромелії. На цьому випуск завершено. Я бажаю вам здоров'я і сили і лише гарних новин разом із телеканалом СК1. До зустрічі. В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 1 лютого. У студії Юлія Парух. Вітаю. Футбол. Олександр Зінченко – один із кращих у грі проти Вест-Бромвіча. Український хавбек вдруге поспіль вийшов у стартовому складі Манчестер-Сіті в матчі 25-го туру англійської прем'єр-ліги та провів на полі усі 90 хвилин. Вихованець футболу Житомирщини діяв вже на звичній для себе позиції лівого захисника та був одним із найкращих гравців у складі своєї команди. Упродовж протистояння Зінченко активно комбінував на своєму фланзі –
Сілвою до травми іспанця Стерлінгом та Агуером. Українець став найкращим у Ман-Сіті за кількістю відборів м'яча. В активі українця їх одразу 5. Також в активі Олександра один удар по воротах суперника, який завершився безрезультатно. Нагадаю, що містяни впевнено перемогли команду Вестбромвіч із рахунком 3-0. Українське дербі в Кубку Туреччини завершилося на користь команди Селезньова. В першому матчі однієї четвертої Кубку Туреччини Ахісар переміг Кайсаріспор із рахунком 1-0. Євген Селезньов з'явився з перших хвилин у складі Ахісара, а на 39-й хвилині отримав жовту картку та в перерві був замінений. Олександр Кучер провів увесь матч за Кайсаріспор, а Артем Кравець всю гру провів на лаві запасних. Нагадаю, що у чемпіонаті Туреччини Селезньов врятував від поразки свій новий клуб, забивши у доданий час. Українка здобула перемогу на міжнародних змаганнях зі стрибків у висоту. Спортивний сезон 2018 для Юлії Левченко розпочався з перемоги у Німеччині. Усі висоти на змаганнях вона долала з першої спроби. Не виникло проблем із висотою рівно її особистому рекорду у приміщенні, який до того ж є молодіжним рекордом України – 1 метр 97 сантиметрів. Після цього українка спробувала себе на висоті 2 метри. І хоч спроби були досить непоганими, та виконання цього завдання все ж доведеться відкласти до наступного разу. Другою на турнірі у Котбусі стала хорватка Анна Шиміч із результатом 1 метр 91 сантиметр. А німкеня Марі Лоренс Юнфляш здобула бронзу з 1 метром 88 сантиметрів. Нагадаю, що просто неба особистий рекорд Левченко становить 2 метри 1 сантиметр. Теніс. Марта Костюк вийшла до півфіналу в австралійському Берні. В чвертьфіналі 15-річна українка розгромила китаянку Ван Цюй 6-1, 6-1. Гра тривала 55 хвилин, упродовж яких Костюк лише раз віддала свою подачу. Натомість сама зробила 6 брейків. У півфіналі на Марту чекає австралійка Зої Хайвс. Зазначу напередодні, стало відомо, що Костюк зіграє за збірну України в Кубку Федерації проти Австралії. Синьо-жовті виступлять в екстремальному складі. Марта Костюк, Надія Кіченок, Людмила Кіченок і Дарина Лопатецька. Нагадаю, матч відбудеться 10-11 лютого на трав'яних кортах в Канбері. Це всі новини на цей час. Стежте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!